Пані Анна грається у дворі зі своєю майже трирічною дочкою Євгенією. Увагу дівчинки намагається привернути мультфільмами на телефоні. Розповідає, від початку карантину його дотримувалася, хоч до цього ходили на англійську і плавання. Тепер непосидючу малечу вона хоче віддати до дитсадка. Але за 5 днів до початку навчального року не знає, чи запрацюють вони. На рахунок спортзалів і кафе питання не виникає, чи їх зачиняти чи ні. На рахунок садочків постійно виникає питання, чи їх відкривати. Я не розумію, що йде за дискримінація на рахунок дітей. Діти повинні проходити соціалізацію, вони мають рости в соціумі, вони не мають сидіти вдома. Дитина повинна набратися своїх бактерій, вона повинна перехворіти, і це норма. І набагато краще відкрити дитсадочки зараз, так, доця, чим зимою. Це 50-й дитсадок, що на вулиці Поповича. Тут з 20 липня працюють 4 групи. Дітей адаптують до мінімальної кількості контактів та соцдистанції. До закладу сторонніх і навіть батьків не пускають. На підлозі немає килимів, натомість наклеєна розмітка, у кімнатах розставлені дезінфектори. На заняттях використовують телевізор. У створенні предмету ігрового середовища всі ігри, іграшки, всі ті, які необхідні, які не несуть загрози для здоров'я дітей. Контакти будуть мінімізовані. Тобто всі консультації, збори перші, вже вихователі наші готують до цих зборів, ми всі будемо проводити в режимі онлайн. Вихователі, батьки, в нас для цього вже створені групи, ми працюємо в Зумі, ось ми і наради вже проводимо. Температуру дітям міряють на вході та 4 рази впродовж дня, розповідає директорка дитсадка Людмила Войтович. Більше часу приділяють гігієнічним процедурам. В закладі з вересня готові відновити роботу всіх 12 груп. Аби не було скупчення, дітей можуть заводити різними входами, всього їх тут 6, а працювати з ними під групами або індивідуально. В період адаптивного карантину робимо поступовий прийом діток. На 1 вересня плануємо відкрити ще додаткові групи і прийняти ще більше діток, щоб вже була вироблена стратегія роботи закладу. Тоді легше фактично приймати маленьких діток, тому що вони дуже маленькі і головне завдання – дотриматися дистанції. Для них дається трошки тяжко. Сьогодні директорів всіх дитсадків збирали на нараду. Там їм наголосили, головне завдання – дотриматися рекомендацій уряду та убезпечити дітей. Наразі у Рівному дитсадки працюють в обмеженому режимі. Загалом це 160 груп. З 1 вересня поступово кількість дітей будуть збільшувати, розповідає начальниця відділу дошкільної освіти Галина Ремезович. Чому я говорю поетапно і хочу звернутися до батьків? Тому що після тривалого такого невідвідування дитинки прийдеться адаптаційний період. Який період, це залежить від індивідуальних особливостей дітей. Якщо ці діти старші, середні, які ходили своїми вихователями до своїх груп, не буде простіший процес адаптації. Дітки, які вперше прийдуть до садка, ми завжди їх приймали по декілька мікрогрупок. Якщо прийде період адаптації, на недовго тривале перебування і розширювали час перебування дитини, а потім добавили кількість груп. У червоних зонах Рівненщини навчання з 1 вересня не розпочнеться. Кольори зон розглядаються кожні 2 тижні, і це рішення визначає Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В залежності від того, як частина території вже потрапили 17-го у червону зону, є ще шанс вийти у Костопільського, Рівненського районів та міста Дубна, є ще шанс вийти на 1 вересня за умови, якщо їх виведуть з червоної зони. Володимир Струс, Роман Шиконець. Новини на Суспільному.